12 жовтня в 7 годині 50 хвилин на пункт зв'язку 5-ї Державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на автодорозі Житомир-Чернівці поблизу села Гуменці. До місця пригоди прибули два відділення чергових 5-ї Державно-пожежно-рятувальної частини. На місці було встановлено, що в дорожньо-транспортну пригоду попала фура ДАФ та мікроавтобус «Спринтер». В мікроавтобусі-спринтері знаходились люди, які були зажаті металевими конструкціями. Особовим складом чергового відділення проведено деблокування шляхів виходу, відключено акумуляторну батарею, виведено пострадавших та винесено тіла трьох загинувших. На місці події працювали психологи головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області, які надавали психологічну допомогу родичам загинувших громадян.